Добрий день, українці! Сьогодні 247-й день нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України доблесно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених спеціальних і комунальних служб працюють цілодобово. Протягом жовтня російська армія систематично нищить енергосистему України. Цього тижня провели декілька екстрених зустрічей разом із представниками обласних військових адміністрацій міста Києва, Укренерго, Міненерго та Обленерго. Працюємо над стабілізацією графіків відключення електроенергії, який має стати зрозумілішим для споживачів і врахувати потреби підприємств критичної інфраструктури і оборони. Тож маємо не зупинятись і змінювати звички, намагаючись максимально заощаджувати електроенергію. Ці дії допомагають енергетикам і нашій країні. Окремо триває робота над розгортанням стаціонарних пунктів обігріву на випадок критичних проблем з енергетикою і опаленням. Цього тижня в деяких населених пунктах Харківської області з'явилося світло. Енергетики області повернули електрику в селище Чкаловське, а також у села Артемівка та Новий Бурлук Чугуївського району. Там знову мають світло близько 5,5 тисяч споживачів. Через бойові дії Чкаловське залишалося знеструмленим півроку, Артемівка і Новий Бурлук – 4 місяці. Нещодавно електрики частково повернули електропостачання в деокупований Вовчанськ. У селищі Лісному, де не було світла з березня цього тижня, частково відновлено електропостачання. Понад 70% споживачів вже отримали енергозабезпечення. Роботи ще тривають. Газовики Харківщини також роблять свою справу. Цього тижня в деокупованому Куп'янську розпочали підключати газ. Загалом за останні дні природній газ отримали понад 2 тисячі домоволодінь у звільнених громадах Ізюмського, Куп'янського, Чугуївського, Харківського районів області. У деокупованому Куп'янську поновила роботу «Укрпошта». Жителям почали виплачувати пенсії, що були накопичені протягом 4 місяців. Разом із пенсією люди отримують і грошову допомогу. Загалом людям виплачено 18 мільйонів гривень. Кошти видаються жителям громад Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Окремо триває забезпечення і медиків Харківщини. Їм передали 5 нових карет швидкої та мобільну амбулаторію. Посприяли автопоповненню перша леді України Олена Зеленська та Міністерство охорони здоров'я України за програмою «Юнайтед-24». Швидкі передані в Ізюмський, Чугуївський та Красноградський райони. Але ворог не зупиняється у своїх жорстких обстрілах деокупованих територій Харківщини. Загалом російськими снарядами вже зруйновано 12 331 об'єкт. Також під ударами Миколаївська область. Російські терористи там зруйнували 8297 об'єктів. З них 4826 приватних будинків та 1155 багатоповерхівок. Тривають заходи з відновлення життєзабезпечення на деокупованих територіях Херсонщини. У населені пункти Нова Кам'янка, Дучани, Новогригорівка, Іванівка доставляється гуманітарна допомога. Запрацювали банкомати та посттермінали. У Високопіллі відновлено роботу сервісного центру пенсійного фонду. Триває підключення електроенергії. Станом на зараз триває евакуація з територій, де відбуваються активні бойові дії. За останній місяць було евакуйовано 3719 осіб, з яких 614 діти, 216 особи з інвалідністю. Не зволікайте з евакуацією. Російські терористи роблять усе можливе, щоб українці цієї зими були без світла, газу, тепла та води. На територіях, де тривають активні бойові дії, ймовірність, що це може статися, значно вища, ніж у відносно спокійних областях. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.